Мирний мітинг, що переріс у криваві сутички під стінами Верховної Ради, хмельницькі свободівці називають провокацією і розповідають, що саме спричинило протистояння 31 серпня. Кордон міліції чи працівники міліції рушив на людей, потоптали фотографії героїв російсько-української війни, загиблих, які стояли от на краю мітингу. І після того розпочалися сутички. Абсолютно виглядало як відверта провокація, спланована, не спланована. Я дуже сподіваюся, що це об'єктивне слідство мало би встановити. Лідер подільських праворадикалів каже, провокація спрямована насамперед на дискредитацію вказаної політичної сили. Нагадаємо, під час брифінгу 31 серпня міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков звинуватив «Свободу» у заворушеннях. Я впряму обвиняю Олега Цігнібога, його партію «Свобода». Я считаю, что это преступление, а не политическая позиция. Я наблюдал видео, видел фотографии, фотодокументы, когда господин Цігнібок стоял вместе и рядом, когда избивали солдатов Национальной гвардии. Немає ніякої взагалі логіки, немає ніякого пояснення, для чого такі речі були в свободі за два місяці до виборів. Ніякого там піару тут і бути не могло. І свобода готувалася і мала проводити нормальну акцію протесту, мирну акцію протесту, яких вона провела незлічену кількість, в тому числі в Хмельницькому. На сьогодні затримані шестеро подолян, двоє з яких є членами Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Наразі суд обрав їм запобіжний захід – два місяці тримання під вартою. Щоправда, законних підстав на це немає, вважають свободівці, а суд називають судилищем. Жодного доказу немає, жодної людини немає ніде на фото, вона не присутня там ніде під час їх тих сутичок. Є свідок, який запевняє, де він бачив ту людину. Суд ні на що не зважає. Без адвоката, без прокурора, без людей, які прийшли на підтримку, зачитує ухвалою і людину затримують на два місяці. Не вірять учасники акції протесту і в провину Ігоря Гуменюка. Тому вимагають об'єктивного слідства, а також експертизи для встановлення особи людини, яка кинула смертоносну гранату під стінами Верховної Ради. Вина людини може доведена тільки бути судом і все. Тільки суд може встановити, він, не він. Там є якась людина в масці, в медичній, невисокого зросту. Тільки експертиза може довести, чи то він, і що він, власне, кидав. Зі слів кам'янецьких свободівців, які його добре знали, ну він дійсно дуже розумна, освічена, патріотична людина. Вони кажуть, що вони навіть близько не допускають, що він міг би таке зробити. Олександр Семчишин наголосив, свободівці захищатимуть своїх побратимів і допомагатимуть їм відновити справедливість. Він застеріг журналістів від передчасних висновків і тим паче навішування ярликів. Адже дві третини затриманих – це справжні патріоти України, активісти Революції Гідності та учасники російсько-українського збройного конфлікту.